Ну що, друзі, привіт! Ви на каналі магазину «Самокат», з вами Олег, Жорік, і нарешті цей день настав. Сьогодні ми будемо обирати переможців нашого останнього конкурсу на ось цю деку, ось ці колеса і ось цю шкурочку. У нас отут зібрані найкращі відоси з тих, що ви нам скидали, і це все одно велика кількість, і з них нам все ще придеться вибирати три призових місця. Я нагадаю, що в цьому конкурсі приймали участь ті райдери, котрі виставили сторіс і відмітили Едена Гагляна, Тілтлайф, Самокатюа і Центрана. І при цьому були на них підписані. Тож, не будемо тягнути і давай приступати, тому що тут дуже люті відоси. Тут цікаво. Тут прям дуже цікаво. Погнали. Так, ну що, приступаємо? Так, приступаємо, давай. Перший у нас MP4 Freya. Так. Хто зганяється задній? Ноус. Суха така база. Так, реально, базовий лайн такий хороший. Видно, що чувак, ну, не на удачу його зробив, що він конструює ноус. Мій ноус. Респект, що, да. Що тут ще сказати? Ну, хороший лайн. Да, погнали далі. Далі у нас іде 044 Денчик. До речі, 044, а відос з Львова. Не поняв. Включай, подивимося. Фронтборд. Ну, суха, не... Бортвістіком, не... непогано. Да, непогано. Взагалі сильно. Бортвістік для мене такий доволі закритий трюк, я тобі скажу. Я робив його в останній раз роки три тому. Ні, ну, для мене це не настільки закритий трюк, але трьох у бортвіст з фронтбордіка я ще не робив. Наступний у нас іде ТММ. ОР. А, ОР. Нижнє підчеркнення тему. А ми будемо писати? Ні? Не обіжайтесь, пацани, ну реально. Ти сам себе впізнаєш, друзям теж скажеш, що це я. Да, так, реально. Так, ну я так розумію, щось буде в дроп. О, а ну тут музичка. Ооо, ну слухай. Блін, а ну ще раз. Віп на дабл хіл. Віп ревайн дабл хіл, чи віп на два хіла. Віп. Ревайн. Два хіла. Дроп. Нормально. По деці видно, що це не перша спроба. Кстати, да. Вона чуть-чуть така. Да, дамдеки дуже погано трошки. Бананчик конкретний. Ну, дроп десь скільки тут? Десь півтора метри є? Думаю, да, півтора метри. Ну, такий, теж. Ну, це тоже, сильно. Це дуже... сильний трюк. Я, напевно, не зроблю. Це я теж не зроблю. Да. Ми би не виграли в цьому конкурсі. Ех. Це точно. Так, йдемо далі. Далі у нас іде Ісмучіки? Мухіки. Ісмухіки. Ісмухіки. Так, ну десь Польща, так розумію. Фронкрукт. На інвард. Це, да, це інвард. Ти вивчив взагалі термінологію паркерів? На крутілку. Я називаю крутілка. Всі паркові трюки я називаю крутілка. Якщо якась жорстка крутілка, то я кажу жорстка крутілка. Все, ну, все логічно. Ну, да. Це борт чи це крукет? Це більше схоже на крукет, тому що, ну, це важко назвати бардом. Ну, він не злочений. Ладно, він майже круг. От борт, от круг, а от оцей чувак. Ну, в принципі, він не залучений на круг, тому, напевно, це можна вважати бордом. Ну, це складний трюк. Це дійсно складний. Це реально складно. Це вже отут. Да. Це вже. Але його дуже часто вже робили в Україні. Дуже часто. Ну, і ладно, як сказати. Дві людини точно його робили. Наступний від, ну, ми передивлялися оці всі заявочки, ну, ясна річ, ми ж їх відбирали. Тому ми знаємо, який буде наступний відос. Я хочу сказати отак наперед, ну, щоб глядачі ще не знають, хто там. Я хочу сказати, ну, непоганий чувак, ну, нормальний, ровний парень, монтажик хороший на відео. Трюк, ну, просто вау, я, ну, маю почтення. Ну, і дякую йому видати. Ну, дивіться, ні, що я буду розказувати. Я, кстати, бачив його інстаграм, я в описі під цим відео. Да. От всіх інстаграму ми просто кажемо, а він настільки крутий, що цей інстаграм є в описі. Так, і настільки ми його не знаємо. А знаєш, що ще є в описі в цьому відео? Що? Оце? Оце. Я навіть отак зроблю, щоб непомітна інтеграція. Тому що ходачки, якраз зима, треба купляти і кайфувати. Зігріватися. Так, а що там взагалі по відосу? Ох. Фібзір, фіфті, що то там, фулвіп. Блін, ну ти подивись, як він відкрив зимбив. Він куди-то отак от. Подивись на голову. Сильовий приход він збивив, чи що? На стікер від самокату я потягну, я думаю. Да. Наступний у нас іде чувак Lil VORT1XX. Lil Vortex наступний. Ну, вообще, да, Lil Vortex. Так, це Плаза. Це Плаза. Це в дроп, я так розумію. І... Батаркап.
Ну, ми ж, чуваки, ви ж пойміть, ми дивилися ці відоси і ділимося з вами нашими емоціями після цих трюків. Ну, Buttercup Drop — це солідно. Це дуже солідно. Там солідний дроп, я тобі скажу. Я би туди навіть якийсь банік би так подумав, щоб робити. Ну, бо коліна все-таки... Пока-пока, кажуть. Ну, там хлопчик молодий, так що... Йому ще можна. Пару Buttercup'ів ще вистачить. Так, ну Buttercup теж. Buttercup — це теж десь ось тут. Так, переходимо до наступного типа. Це у нас Київ, Майдан, стріток. Взагалі, за стріт я би давав плюс лайк, тому що це всі в плази перекочували. Ну, плаза класно. Де відоси зі стріта, ребята? Так, да, типу стрітових відосів от, дуже мало. От робив би попередній Buttercup з якісь, ну, таку саму висоту, просто не дроп, а ступенечки. Коротше, тіп з Києва. Так, да, тіп без Ніка. Вибач, нас нема твого Ніка. Да, чомусь Олег провтикався. Можеш написати пару гнівних коментів під цим відео. Якщо що, я... Ні, я реально пошукаю твій Нік пізніше. Окей. Бар? Бар. На бар в дроп. Да, ну, це прикольно. Ну, це класний взагалі, трюк. Взагалі, я ніколи не був на цих сходинках. Ну, взагалі там типу, не стояв. А тим більше з самокатом. Бо коли ти приходиш на одні ті самі сходинки сам і типу, із самокатом, вони по-різному сприймаються. І мені, якщо чесно, цікаво, наскільки це в розумінні там, умовно, нашого Києва, типу, жорсткий спорт. Поки що, я думаю, що це доволі серйозно. Ну, там вбита плитка і приземлятися незручно. Особливо, якщо це в Венеції. А якщо ти зібрався падати, ой, стільки тріщин, що там падати не треба. Тому це, напевно, з першої спроби. За що респект. Лайк. Наступне у нас буде WGH8K. WGH8K. Yes. Іменно. Дуже, exactly. Дуже зручні ніки. Да, реально, ну, якісь ніки у вас чуть-чуть неправильні, хлопці. Ну, от я просто Жорик, там не знаю. Прізвище. Нижнє підчеркування і ім'я. От по стандарту, ну, як у дідів. Ну, реально, давайте. Ну, це, наскільки я пам'ятаю, це не один відос, а там прям да, деякі, склейка. Так, але прикольно, але ну, дуже класно. Дивимось. Heel backflip flip. Це сильно. Ну, це дуже ну, так, класний трюк. Це нормально, так. Да. Три хільчика теж супер. Фісті на три хільчика і харікейн. Фронт харікейн. Фронт харікейн на кап хіл. Ну, це класні трюки. Особливо, типу, хіл бекліп, це ну мало хто, типу, дійсно робить це в Україні. Я робив на отакій флетовій поверхності, чисто на кінці, щоб попасти, щоб галочку поставити. Ну, я точно так же робив. А це прям контрольно хлопець робить. Тому, блін, що там ще було? 53 хіла теж. Три хіла для мене. Я робив тільки 52 хіла. І причому ти ж бачив, що у нього самокат, ну, типу, не на маленьких розмірів. Ну так, да, в нього теж лінда. Ну окей, ну навіть якщо не найбільше, це все ще лінда. Все ще високий да. Для нього скут. Тобто, ну, респект. Респект. Далі йдемо. Що? Ну, ми не цього типу, знаємо. Да. Це... Його ви навіть могли бачити у нас в попередніх відосах. Багато, якщо, ми, да, багато знімався на відосах. Дуже вам цікаво, один з них отут. Отут висить, да. Можете цикнути і переглянути. Ми там ламали мою деку, до речі. До речі, хто не бачив, саме час. А як його нік? Його Глебонес. Нік Глебонес. 50 брай. Ну, кстати, там багато трюків, але мені далі подобається. Оце такий, ну, стандарт. Да. Оце от прикольно, дійсно. Оце, да, оце можливо, навіть не так, не так по м'ясу, як попередньо. Оце жорстко. Оце жорстко. Ось це жорстко, так. Да, типа фронтборд на трьох, на це, на... Це виглядає, він виглядає... Decade Hill. Оце, це навіть це фронтборд. Не... Так. Я думав, що це фібо, мені чесно. Ні-ні-ні, це типа борд, ну, тикнувся, сюди тикнувся і ще... Decade. Це, коротше, average відос райдера з Європи. Реально, по гранках, факту, да. По цих довжелезних граньках вони люблять ну, таке робити. Да, вони люблять такі приколи ганяти. От саме оце. Респект для Бенезу. Да. Ідемо далі. Ідемо далі. Це у нас, я так розумію, Харків, парк, а райдер Ваня Фройер. От бачите, нормально. Ім'я, нижнє підкреслення і, напевно, фамілія. Ну, або, або клікуха. От респект Ваня Фройер. Все зручно читається. Так, фандбок 100%. А ну, Ваньок. Ага, Ваньок. Ну, видно, фронтфліп на оскут. Одразу від на колінники, але ага. Без шоломчика. Тільки вони чуть-чуть нижче, ніж коліна в нього. Ну, то таке, злетіли від крутості. Це складний трюк. Типу, в Україні мало. Може фронтскут? Це хіба не фронтскут? Ні, фронтскут — це коли ти закидуєш так самокат, але одною рукою його тримаєш. Або насінь фронтскут. Сальтуха самокатом, ну. Да, сальтуха самоката. Чуваки, напишіть правильно в коментарях, як правильно називається цей трюк. Реально, ну, бо ми не знаємо, ми не паркери, ну, пробачте нас. Да, ми ще не вивчили цю термінологію. В принципі, не знаю, чи я його, але я теж бачив хлопчину на ВДНХ, десь літом або осінню на початку. Хтось робив це вже. Да, теж на ось такому самокаті з червоними гребцями. Можливо, це був навіть він. Чувак там, ну, землив прямо в одну ногу.
так, стабільно. Тобто це дуже сильний трюк, але мене дуже радує, що такі трюки у нас вже стають. Да, да, вже є люди, котрі і не одна людина, котрі їх робить. Да, тобто це не виключення, це вже стає реально, типу, да, да. Ну не базою, ну таке. Чисто базою, навіть кожного ранку так приїжджаю. Ну не константи, але ні. Але я як на сесії перед преподом. Ну ви зрозуміли. Короче, красавчик, що тут сказати? Да, ні, трюк сильний, да. Сильний. Реально. Робив дроп. Буде вообще топ. О, чувак. От максимум це робили, типу, в скат в квотер. Ось це робили. А в дроп не робили? Це дуже важко. Ламайте. Четверту стіну. Четверту стіну. Ми ще вже зламали. Я сказав, ламайте, і в мене, типу, в голові руку, ногу. Я такий, не то, деку. Четверту стіну. Я його бачив. Я думаю, багато хто бачив цей відос. Він доволі розфорсився на наших просторах, на нашому контингенті. Це цікаво, це дійсно цікаво. Ну, знаєш, отут, давай. Це стріт. Уже. Це пірілки. Уже. Це дроп. Уже три плюсика. Ну просто ми плюсик к плюсику додаємо, і це вже солідно, це насправді. Це такий величезний да. Плюс. Тут, ну дивись, по техніці це насправді не дуже важко. Ну, відносно з тим, що ми дивимося, ну перед цим чел зробив. Да, по техніці це не важко, але це дуже-дуже стрьомно. Типа, просто надумати собі зробити таке, це вже треба мати. Найгірше дві штучки. Ну, найстрашніше те, що на блін, я хочу пальцем тикнути, а я розумію, що люди не будуть бачити, куди я пальцем тикаю. В кінці перилки рівної, ну вона йде отаким гешкою. Перестрибнути переднім колесом оцю як перпендикулярну перилку найстрашніше, тому що якщо ви зціпенете, все, бай-бай. Другої спроби не буде. Да. Або трошки зіскочиш. А там ще летіти нормально так. А там ще якась сходинка. Так, як його звати? Картовка. Картовка OG. Картовка OG. Давай повністю, а то ми зупинилися, зразу почали розповідати. Вже просто знаємо, що там. Ано. Це в нього шапка, чи це в нього таке? Це шапка. Блін, було волосся, він був трупанком. Ну, коротше, це прям, ну, прям це респект. Треба наважитися, це треба підійти, от, зрозуміти, да, я можу, і поїхати. Да, і, ну, тут ще обрізана версія, він же ж викладав повно, і там ще було, як він падав. Да, це теж треба, ти впав, і треба себе перебороти, так що, за такий респект. Бачите, як ми цінуємо відоси зі стріта, ребята? Да. Ну, давайте, виїжджайте в стріт. Так, це у нас... Ще один стрітер. Респект, зразу респект за стрітовий. Так, це у нас С. Арсеній. Пошта вже розбита. Трьоха віп-бар. Класний трюк. Да. Це вже можна назвати базовим трюком для такого хорошого рівня райдерів. Дроп, ну, як дроп. Тобто 6 сходинок на пошті теж базовий це дроп. Класний тобто, трюк. Попередній це класна база. Респект. Я її не вмію, але це класна база. Коротше, давай далі. Це базовий трюк, йдемо далі. Да. Це у нас іде джук 3 хуна. Шариш ці відоси там, де на твічі пишуть стрімерам, типу там головач Яна. Я вірю, що у нас тут такого не буде. Ну там головач не Яна, а Лена, але випалили. Окей. Одеска, тепло і Брайна Фібул. Ось це нестандартна штука. І, кстати, я так дивлюся, це, у нього... Це як у Волчика дека. Як це вона? Це гідра. Гідра, пан Дура хотів сказати. Да, я чомусь думав, що це якась стрітова дека. Ну, логічно. Квадратний дропаут. А чим гідра не стрітова дека, чекай. Реально. Чел Фібул зробив нормальний. Ну, блін, Брайна Фібул. Ну, це нестандартно. Це дуже нестандартно. Віп на Фібул далеко не всі вміють стабільно, ну, типу, залочити. А Брай, я так розумію, трошечки пожорщіше, ніж ну, в моєму розумінні. Пам'ятаєш, я казав, що отут, от воно десь так само. Воно десь там. Це важко, це дійсно важко. Просто, ну, зловити його, попасти на Фібул. Це дійсно важко. Продовжуємо далі. Блін, з Одеси сильні. Да, в Одесі дуже важкі, дуже сильні райдери. Важкі райдери, сильні райдери. Важкі. Так, це знову Плаза, я навіть не буду. Не треба просто показувати горизонт, щоб зрозуміти, що це за парк. Можна чисто фотку бетону отак от. Чисто молекулярний состав бетону. Ми по сколам зрозуміємо. Так, це у нас Лил Чопик. Лил Чопик, так. Це київський чувачок. Куди ще з пула, але... Так, було б не з пула, було б ми би краще. Хіл на 2 бара. Зловив він, звісно, як... Зловив, звісно, да. Ну, слухай, він, типа, ось такий, а кермо ось таке. Це, до речі, в нього ширина керма 60 чимось. Тобто це прям супер нестандарт для тешки і для тешки от
от у такого. Безобідно, об'єктивно він низенький. Але катається дуже класно. Трюк сильніший. Кстати, у нього вже є декаці. Реально, він, до речі, перший, хто у нас купився деку. В Україні це перший райдер, начебто, у кого з'явилася дека Едена Гокляну, котрий ми сьогодні розіграємо. Отже, друзі, переходимо до наступного відео. Це у нас райдер... НН Паркер. Це цей хіба? Так, це він. Це НН Паркер. Так. Окей, це теж Одеса. Я бачив цей відос. Що, запускай, давай, всі подивляться, а потім... Повністю, так. Так, без слів. Ну, типа... Типа без слів, ребята. Типа, да, чувак, ну це дуже сильно. Це те, до чого, мені здається, потрібно рухатись взагалі індустрії. Коли комбінують стріт і парк. Та, якщо чесно, вже закомбінували настільки, що... Це правда, просто нам треба це інтегрувати у нас в країні. Я не знаю, як це... Голосуйте за Жорика. Парк плюс стріт. Вперед. Партія регіонів Жорика. Ми не сидимо склавши руки. Коротше, в відосі був Manual, був Front Fibble. Був Front Smith, була Трьоха, і був Трьоха Брай, ну, в дропчик. Ну, це міні-дропчик. Ну, коротше, це дуже сильна комбінація. Це нереальна сильна комбінація. Навіть не враховуючи, що, ну, на мота, як він приземлився, чуть-чуть. Ну, не ідеально рівно. Але нема такого, що типу, він не чіпнув п'ятки, він не запічував там. Приземлив і зразу встав, поїхав. Так. Вау, от цей рівень, про який я казав, оце десь. От знаєш, це от стиль Джона Мапіроні. Закліпати абсолютно все в один лайн. Респект. Да. Хто ти? Ну, в принципі, от, якщо чесно, я думаю, точно він буде в топ-2 100%. Побачив, дивіться до кінця. Да. Так, йдемо далі. Так, наступний у нас іде Шершень Скут. Ну, це Паркер, відомо, куди він їде. А, ну, в принципі, кіклість, два віпа хіл. Якось ти дуже швидко розібрався. Для мене це крутілка на крутілку. Коротше, кіклість хіл, два віпа хіл. Можна так назвати? Так, да, можна. Хорош. Я дозволю. Ну, це сильно, але я думаю, доволі стандартна комбінація для паркерів. Хоча виглядає прикольно. Якщо чесно, от у мене до паркерів, українських паркерів, є тільки одна претензія. Вони приземляють в стіл, а не в скат. Да, от, чуваки, ви в основному приземляєте все в стіл. Пул, будь-що приземляєте в скат. Квотери, спайни, фанбокси приземляєте в скат, щоб уїхати на нормальній швидкості, і це буде це буде виглядати прям дуже круто. Це плюс 20 до любого трюку. Да. Типа, от, якщо б він зробив це в скат, оце, знаєш, типа, це від цього до цього можна було підняти. Наступний у нас знову йде Паркер. Блін, кстати, в Паркерів все більше і більше стає. Ну, блін, Парк Чел. Парк Чел. Допустим. Так, так, оце я не розшифрую. Парк Чел зробив якусь нісенітницю. Так, давай от покадрово, чисто по кожному FPS-у пройдемось. Ну, оце... Це Мак. Це типа Маквіп. Це Маквіп. Але в нього рука уже не отак руль тримає, а отак. Мак. Віп на дому. Слухай, це походу Маквіп Амбрелла. Я завжди путався, як, типа, в чому різниця між Брайфліпом та Амбреллою. І мені один раз пояснили, що Брайвіп — це коли ти, типа, перше йде колесо, а Амбрелла — це навпаки, коли перше йде. Коротше. Це щось з нереального. І, дивіться, куди він приземлився. Скат. Оце, навіть якби він зробив не Маквіп, а просто оцю крутілку, це вже плюс, тому що приземка в скат. Ну що, переходимо до наступного чувачка? Давай, що у нас там далі? Кстати, це НН Паркер знову. Це... Той, що робив трьоху Брай з Сміта. Ну, плюс Паркер. Я просто хотів додати цей трюк, тому що ось це от теж, це дроп, такий трюк. Дропчик тут серйозний. Ну, коротше, тут два плюс точно дроп, і ще треба пролетіти. Так, да. Трьохам, типу, це дуже стрьомний трюк, тому за нього дійсно респект. Це як приклад. Це як приклад колосних трюків. Це при тому, що він уже навалив попередній план. Це просто, типу, додатковий. Наступний відос, це у нас іде. Наступний відос, це у нас уже не НН Паркер. Так, да, 044. Даня. Даня. О, уже плюсик в карму. Так, ну що у нас тут? Бордік. Ну це, кстати, Вінниця. Бордік. Брай? Ну, слухай, це, я, кстати, не знаю, от що ваше, типа, круг на інверт чи борт на брай? Я думаю, що круг на інверт краще. Тому що, знаєш, типа, круг на інверт ти чисто відкинув від перили, по суті, цей собака. Ну, брай теж, він же ж, бачиш, подивися, як він в сторону стрибає. Він його кидає теж, як від перили, типа, він підстрибує.
і потім тільки кидає. Ну, це, типу, це сильно. Це не те, що він, це всі так роблять. Це сильний трюк, красавчик. Я просто думаю, от що складніше. От, друзі, напишіть в коментарях, що складніше? Крукіт на інвард чи бордслайд на брай? От мені дійсно цікаво, що складніше. Я думаю, що інвард по причині того, що чисто сам трюк як інвард, він складніший. Мабуть. Тоді рухаємось далі. Це у нас Саня OFG. Не просто OG, а OFG. Так, ну я бачу, що це Паркер, він йде на такому малесенькому самокатіку. Да, щось у нього сталося з розміром самоката. Ну, деякі питання. Напишіть йому в коментарях, як листовку підбирати. Угу. Тобто на міні-самокаті Double Bry і ще купуйте. Подожди, як? Зачекайте. Так, давай подивимося ще раз, що він робить. Ну, це зрозуміло. Це йде Kickless Hill. Да. На Umbrella. На Umbrella. На такому самокаті. На такому самокаті. Ну, слухай, ну... Це жорстко. Це дуже жорстко. Але, якщо ти вмієш контролювати такі маленькі самокати... Згадай відос, як ми катались на оцьому нашому маленькому самокаті але в базі. Да, але то, мені здається, був просто такий... Ну, пірі... да. Цей, напевно, побільше, хоча і я може, б сказав. І, може, позначніше, але він теж, типу, такий, типу... Ну, на ньому дійсно важко зробити, тому що банально треба вміти контролювати такі самокати. Треба, от на таких маленьких самокатах треба втикатися ідеально... Прямо. Типу, прямо, так. Да. Чуть-чуть назад, все, ти впав. Чуть-чуть вперед, ти впав. Да. Ну, коротше, це сильно, це дуже сильно. Йдемо далі? Йдемо далі. Сані-скутеріст. Сані-скутеріст. Саня нам зразу... От, він тоже... зразу сказав. Респект, він знає, хто буде переглядати відоси. І він написав, що це Дона Фліп. Дякую тобі, Сані, хто ти там, стрітеріст. Да. 360 Дона Фліп. Дона Фліп, наскільки я знаю, це коли ти робиш інвард брай, але в тебе руки не отак от, а оцю ти відпустив, зробив як сап. Ну от, показує. І полетів, да, от. От бачите, який я підкований. Ого. Міг окрема хрить. Знову ж таки. Стіл. Трюк сам по собі 10 з 10. Виконання чуть-чуть хромає, тому що зроблено на стіл, а не в скат. Плюс да, не докручено. Да, ми таке ніколи в житті не зробимо, але ну, зрозумійте нас, коли це в призомку, краще зробити щось менш круте, але... Ну, я краще оціню трошку в фанбокс. Ну, ладно, трак. Ні, ладно, ти, трак. Трошку, так, да, трошку це слабенько, да. А трак, трьоха віп... Ну, умовно навіть, вже буде краще просто Дона Фліп, але в призомку, ніж трьоху Дона Фліп на стіл. Да. Так. Тому що приземлітися, то це, ну, дійсно дуже важко. Да. Окей, рухаємось далі. О, кстати, я пам'ятаю цього чувака, у нього дуже непоганий такий скіл на паркові замути, але при цьому він їх виконує в стріту. Давай подивимось. Що там? Ну, два віпана бар в стріту — це дуже важко, насправді. Це дуже важко, але, в принципі, знову ж таки, я би відносив це до вже якоїсь такої стандартної бази такого рівня райдерів. Да. Тобто... Просто проконтролювати два віпана бар, тут не так багато сходинок, вони, скоріш за все, дуже довгі. В стріту це робити важко, да. В парку це, типа... Об'єктивно, так. Да. Об'єктивно плюсик за стріт, і сам по собі трюк теж, ну, хороший. Що, ну, що тут що сказати? Він сам написав 10? Да. 10. 10 з 10. 10. 10. Да, сам сказав, сам поставив. По факту. Наступного райдера переходимо. Угу. О! А це, так, да, це цікавий чувачок. Як він називається? Mintex Q, коротше. Mintex Q. Нехай так буде. Хай так буде. Якщо ми читаємо ваші ніки неправильно, ну... Скоріше за все, кожен нік прочитаний неправильно, окрім там, де ви були. 044. Тому не обіжайтесь, ребята. Да. Ми не хотіли. Окей. Ну, ми знаємо, що там за трюк. Да. Це дуже жорстко. Full heel, bar, manual на хіла. Це сильно. Так, но це дуже сильно. Типу, сам трюк, в принципі, непоганий. Багато хто хоче навчитися його робити на подкаті, і це дуже такий непоганий трюк. А цей тип ще зробив його ще й в manual. Це дійсно важко. Втикнутися після якогось трюка в manual, це прям овер важко. Овер, типу, я не знаю. Але... Ну, тінь каже нам про те, що він торкнувся. Але знаєш, от є такий момент, коли ти, ну, коли ти робиш manual, ти не відчуваєш, що ти торкнувся. Ну він одразу його типу, ну, підняв. Його втикнуло, да, втикнуло, да. І він зразу дьорнув. Це, ну, да. Навіть по, дивись, по цей кадр, де він типу втикнувся, навіть по ньому вже можна бачити, що це він не...
і потім в Менуал. А що він зразу летів в Менуал, просто, ну, да, через висоту. Може, знаєш, там, типу, якщо якимось штучним інтелектом типу, привозити картинку, зробити її кращу якості, стоїть. І там буде без тіні. Якби він знімав на Samsung S20. З цим зумом. Але по тілу видно, то, що він намагається вже витягнути цей Менуал. Тобто, навіть якщо він торкнувся колеса, все одно видно, що він вивозить, він вивозить, він намагається це вивезти. Тому я однозначно зараховую цей трюк, тому що по факту він його зробив. Да. То, що він, типа. Я одобряю, да. Я одобряю повністю. Трюк класний. Ми думаємо, що там, навіть якщо було дотик, я думаю, це можна не враховувати. Да. А ви напишіть свою думку в коментарях. Да. От як ви думаєте? От читерів він чи не читерів? Дивіться, я вам поставлю стоп-кадр. От напишіть щось про це. Бо ми не знаємо. Дякую. Продовжуємо. Да. Хто у нас наступний? Санчик СК. Санчик СК. Я, до речі, знаю цього чувака. Да, я теж знаю. Я з ним навіть катався колись у Львові. Хороший чувак. З моменту, як я з ним катався, він дуже апнув свій рівень, тому зараз побачимо. Ну, подивись. Ну, я бачив, він кинув три трюка на цій перилці, і вони всі дуже важкі. Так. П'ятьора. Ну, дивись. Що би його? Я тут нашого... Едіка. Едіка. О, до речі. Це Едік. Це Едік. Знайомтесь, да. А так, от незрозуміло всередині відосу, але це тепер Едік. Це Едік. Ми так перевіримо, хто дивиться наші відоси, а не просто мотає. І наступного разу запитаємо, як його звати. Вертаємося до Санчика. Крукіт, фронт Крукіт п'ятьора. Це сильно. Ну, з Крукіта легше робити градуси, ніж з бордів. Та з бордів взагалі жесть. Ну, дивіться, сильно. Об'єктивно сильно. Було б класно, якби він в оцей перехід вставив би якийсь бар. От тут. Це би було в рази краще, але сам по собі... Ну, слухай, це все одно, типу, просто супер зробити з круки та п'ятеру, це також важко. Я ж якось зробив. Ну, це дуже класно. Респект. Ну, мені, від мене... Особисто, да? Особисто, да. Особисто лайк. Я кидаю респект за те, що він супер апнув свій прогрес з моменту, коли я його останній раз бачив. Йдемо далі? Йдемо далі. Наступний у нас іде Ліл Мірзан. Он, кстати, минулого разу нас виграв в кермо. Ну! Знову ж таки, дивись, сам по собі... Трюк важкий. Ну, це навіть не трюк, це зв'язка. По-перше, 50 over 50 уже. Ну, не то, що важко, типу, це класно. З фронт 50 кинути акваріум — це дуже важко. Але, ну... Оце... Ну, я би переробив. Я би на його місці переробив. Так, да, тому що це важко. Скоріше за все, це... Ну, я не кажу, що це легко. Це дуже тяжкий трюк. Але, ну, блін, ну, 90 градусів не докручено. І якби він ще просто прямо поїхав, ще можна. Але оця дуга супер псує картину. Да. Тому без обід, але це, ну, я не можу це адекватно там на повну оцінити. Але трюк неймовірно сильний. Зробити щось потім після over 50, ну, це... Я би бар максимум кинув. Я би просто спав. І то, типу, я би до over 50 навіть дійшов. 50 і все. І по домам. Окей. Йдемо далі. Йдемо далі. Хто у нас далі? А, ну, ми знаємо цього... Шнурок, да. Шнурочок. Наш, в принципі, знайомий. Ну, дивись, насправді у нього зв'язок буває взагалі дуже багато, але це дійсно новий трюк для України. Ну, черкану, да. Ну, було би класно, якби він оцю червону штуку простив чуть-чуть до себе до нас, і повністю проскользив. Да. І ну не повністю, хоча б чуть-чуть більше, бо зараз він просто черканув. Ні, це все ще жорстко, знову ж таки. Це дуже жорстко. Тому що я оцінюю трюки не тільки по жорсткості трюків, я дуже сильно оцінюю трюки по їх унікальності, стилю, типу, як вони зроблені. Ну, це унікально. Це складно, це унікально. Так, да, небагато, але це унікально. І це от найкрутіше, що може бути в самокаті. Це унікальність, якісь стилі, оце, от, типу, найтоповіше, що тільки може бути. Залишається просто це прокачувати і робити на більших і перилах. І на перилах, а не на... Ну, що, це прикольні фігурки. Так. Веселі. Далі? Рахуйте, скільки раз за відео я отак. А, все? А, все, це кінець? Все. Цю, блін. Ну, давай, панове. Отже, ми переглянули всі відоси, що були вибрані. І всі, треба... всі відоси круті. Всі, ну, об'єктивно всі, що, бо вони вже відібрані, камон. Да, якщо казати чесно, там це відсотків 10 від того, що ви нам накидали. Да, може давайте похлопаємо Олегу, бо тому він це все робив, я просто прийшов. Чи ти сказав, тот класний, о.
Зараз лишилось найважливіше вибрати з оцих, скільки там у нас було, ну, людей. Більше 20 точно. Більше 20, вибрати трьох. Так. І це буде тяжко. Да. І для цього нам треба перейти в кімнату переговорів з Олешкою і, ну, розкидати там все по полочкам. Да. Тому пішли. Погнали. Так, ми знову тут і ми прийшли до такого результатіка, який вам зараз каже Олешка. Окей, третє місце, шкурку. Ось така шкурка, це третє місце, і вона йде. M1NTEEXQ. Що це таке? Це код перевірки в Діскорді? Це чувак, котрий зробив full heal на бар в manual на heal. Це дійсно був дуже важкий трюк. Він заслужив цього. Ми як знавці manualів, ми можемо сказати, що це дуже сильно. Втикнутися в manual з такого тяжко. Друге місце, ось ці колесика Едена Гагліано. Такого зеленого кольору, але не ще друге. Відходить Парк Чеву. За ось ту штуку. Парк Чел, це не ми так його назвали, це в нього такий нік, тому без обід. За оцей маквіп на що-то непонятне. Напиши, будь ласка, що ти зробив, як називається цей трюк, буде цікаво. Тому це вітаю з колесами, да, типу, от. Блін, ми так неправильно, ми шкурку, от фотка, а колеса на, а дека знову фотка. От так от, от не нравиться, виключайте. Коротше, ось колеса. Паркчела, вітаємо, йдемо далі до першого місця. І перше місце. Скільки вже можна цю інтригу тримати? Давай, давай, кажи, хто це. NN Паркер. Чувак, три. Який зробив. Ні, не три. А, ні, просто NN Паркер. NN Паркер, нижня п'ятерка. Це треба було Олегу 3 копійки свої вставити. Це чувак, який зробив manual на front фібл, на трьоху front сміт, на трьоху брайфліп. Це дуже серйозно. Ну, він вже кидав багато інших відосів, які теж сильні, але це, напевно, найсильніший його лайн. І взагалі зі всіх найсильніший лайн, тому що це вже реально рівень Європи. Європейських профайлів. Типу. Да, да. Реально там чуваки знімають, саме такі як трюки. Вони роблять трьоху брай з фібла зі смета. І це прям мене радує, що ми... Ну, це левел. Да, доходимо до цього, тому що це прям... Ось ця дека. Іде, ну, по факту, так. Дай руку, отак. Ось ця дека тобі. З усіма переможцями ми вже зв'язалися, а ви напишіть в коментарях, які ще конкурси хочете побачити в наступних відео. Да. Також переходьте за посиланням внизу на сайт магазину Самокат.ua, і там ви можете придбати всі ці деталі, які ми сьогодні розігрували, якщо ви раптом їх не виграли. Да. Також на цьому ж сайті ви можете перейти в розділ одягу і придбати такі худі. Отакі шапочки, як у нашого друга. Едіка. Я навіть ближче покажу. І що там? Та там багато всього є. Да, там багато. Листайте сайт, реально, там купу, кожен знайде собі, що купити. Ставте лайки, якщо хочете більше таких крутих, неймовірних конкурсів, ми точно будемо робити їх ще більше, більше і більше. Підписуйтесь на канал, дзвініть дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відеороликів. Кайфуйте від катання. І всім пока!